Хочу зауважити, що ми дуже раді і задоволені, що мешканці нашого міста зможуть отримувати адміністративні послуги в такому зручному, новому, оновленому, комфортному приміщенні. На сьогодні це 278 адміністративних послуг, однак ми будемо їх збільшувати. Це будуть повний перелік послуг, які надається щодо актів реєстрації актів цивільного стану. Це будуть послуги сервісного центру МВС щодо заміни посвідчень водія. Це будуть послуги щодо видачі електронного цифрового підпису, можливості оформити. Ми над цим працюємо і будемо дуже раді бачити мешканців нашого міста в нашому оновленому центрі для отримання великого спектру адміністративних послуг. Напевно, 200.